Шановні друзі і колеги, вітаю! Ми автори другої серії курсу для вчителів української мови на допомогу під час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Ярослава Леонідівна Швень і Стасюк Наталія Васильівна. Ми маємо базову філологічну освіту. Зокрема, я є ще кандидатом психологічних наук, доцент, розробниця низки онлайн-курсів на всеосвіті. І з Наталією Васильівною це вже друга серія наших спільних пошуків на допомогу вчителям української мови. Тож, власне, цей курс присвячений підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання і присвячений розділам лексикології і фразеології. Тож, що буде цікавого в цьому курсі, ми зараз з вами детально розглянемо. В першу чергу я б хотіла зауважити, що підготовка вчителя української мови і вимоги до професійної компетентності актуалізували проблему вдосконалення його фахової компетентності мовної в умовах формальної і неформальної освіти. Ми дуже вдячні, що ви обираєте портал «Всеосвіта» як творчий осередок для супервчителів. Тож, шановні колеги, актуалізую інформацію, яка є у вступі, яка буде цікавою для вас. І що, власне, ми там заклали? Закладена методологія, зокрема, педагогічний дизайн і мотиваційна функція методики навчання української мови, а також лінгводидактичні умови забезпечення мотивації успіху під час вивчення української мови. Представлено сучасні методи навчання української мови, а також такі поняття, як маєвтика, рефлексія і метафоризація. Я впевнена, що вам будуть цікаві ці феномени для глибшого вивчення, для того, щоб ми професійно самовдосконалювались. Курс складається з двох змістових модулів. Перший модуль присвячений описовій лексикології. Тут, зокрема, представлено авторський підхід групування слів, а також наведено типові лексичні помилки. Присвячено частину цього змістового модуля розвитку лексикографічної компетентності педагога. Представлено низку сучасних словників, онлайн-словників на допомогу вчителеві. Другий змістовий модуль присвячений фразеології. Тут, зокрема, ви ознайомитесь із класифікацією фразеологізмів, параміями, а також ми вас здивуємо, це дуже інноваційна тенденція сучасних фразеологізмів, це неофразеологізми і диджиталізми. Також частина цього змістового модуля буде присвячена омонімам, синонімам, антонімам і синтаксичній ролі, зокрема, фразеологізмів. Будемо вас дивувати, повірте, ми зможемо зробити цей контент цікавим саме для вас. Кожний з цих змістових модулів, звісно, містить практичні завдання. Власне, практикум до першого змістового модуля буде представлений такими завданнями. Підготувати творче есе-рефлексію обсяг до однієї сторінки А4, від половини аркуша до цілого. Наступне завдання буде присвячено такому цікавому, цікавій активності, як чек-лист. Власне, вам запропонується онлайн-конструктор для складання чек-листів, і вам потрібно буде скласти чек-лист для розвитку лексикографічної компетентності. Третє завдання – апробація МАК, метафоричних асоціативних карт. І, власне, тут ми апробуємо методику метафоризації навчання української мови. Вам буде
запропоновано підготувати і за можливості, наскільки це реально в умовах відпустки, апробувати, але принаймні запропонувати одну з методик із використанням метафоричних асоціативних карт. Ну, власне, ми дуже креативно підійшли до цього курсу, і звісно, що банальних завдань годі й очікувати. Практикум до другого змістового модуля буде представлений двома завданнями. Зокрема, вам потрібно буде подати розгорнуте тлумачення фразеологізмів, як традиційних, які трапляються під час зовнішньонезалежного оцінювання, а також сучасних сленгових фразеологізмів, будемо все ж таки намагатись бути в тренді, знову ж таки, один з сучасних фразеологізмів, і спробуємо обґрунтувати і детально описати сучасні фразеологізми в тому числі. Друге завдання буде присвячено улюбленій справі, це творча діяльність, створити хмару слів. А вам буде запропоновано декілька онлайн-конструкторів на ваш вибір, не обов'язково можна прив'язуватись до запропонованих. Якщо ви використаєте свій, це також зарахується як завдання. Тому дуже сподіваємося, що виконання цього завдання ви будете виконувати з величезною наснагою. Хмара слів, звісно, до курсу фразеології використати всі поняття, які запропоновані авторами курсу. На сам кінець ви маєте пройти тестування, підсумковий тест. Він складений відповідно до змістового контенту курсу, тому нічого такого, щоб ви не прочитали і не ознайомились, не буде. Тому я сподіваюся разом з Наталією Васильівною, що вам це вдасться. Ми дійсно бажаємо вам успіхів. І хотілося б зазначити, що мотивований вчитель – це мотивований учень. Будьте натхненними і надихайте ваших учнів, будьте для ними супергероями. Надихайте до вивчення української мови, адже вільне володіння державною мовою – це, власне, є наша національна ідентичність. Шановні колеги, сподіваюсь, що у вас не виникне запитань, і ви з величезною наснагою опануєте цей курс.